Я прочитав вчора, здається, в мережі про цю нагороду. Я ще не отримав її фізично, але це нагорода не моя, а підрозділу. Набагато більшу мужність проявляють хлопці, які зараз знаходяться безпосередньо на передовій. Я просто був до виконання бойових, саме завдання на гуманітарних місій не так давно. Ну, я трішки соромлюсь цієї нагороди, але і пишаюся водночас, тому що, ну, це не просто державна відзнака, це, ну, я не знаю, це довіра людей, дуже важлива, і я думаю, що пишатимось, носитиму її. Ось що для мене ця нагорода. Це нагорода всіх тих добровольців, які разом зі мною вступили до лав оборони. Це нагорода волонтерів і вас також. Я знаю, що серед вас є волонтери, які нас забезпечили всім необхідним. Ось, і те, чому я був свідком, доставили все, що могли в ті регіони України і доставляють зараз, сьогодні. Де потрібні ліки, продукти, харчування і так далі, і так далі. Це величезна робота. Крім безпосередньо боїв, ще дуже і дуже багато роботи, яку роблять люди, що заслуговують на цю нагороду більш, ніж я.